Пане Василю, коли розпочалось повномасштабне вторгнення 24 лютого, ми всі розуміли, яким є людський ресурс в Росії. Та? Тобто там вже насправді військових набагато більше по людях, ніж в Україні. Ми це всі прекрасно усвідомлювали, але наші більш охочі йшли до війська для того, аби захищати Україну. Як з приводу людей зараз, наскільки, з вашої точки зору, Путін зможе ще продавати їм хоч якісь перемоги в Україні, бо з перехоплених розмов, з інформації, яка є в Генеральному управління розвідки нашому, ми розуміємо, що насправді ж то бойового духу взагалі немає в росіян, і вони готові тікати з поля бою, вони говорять рідним про те, що їх тут часто кидають і тому подібне. Наскільки Путіну ще вистачить росіян цього гарматного м'яса? Давайте я сформулюю питання так. По-перше, треба мати на увазі наступне. Так, людський фактор важливий при веденні любої війни. Але головне в цьому – це майстерність, талант і мистецтво командування, мотивованість військовослужбовців і наявність сучасної зброї, яка дозволяє успішно вести і оборонні акції, і наступальні, контрнаступальні заходи. І в цьому відношенні треба зазначити наступне, що, звичайно, Росія там десь нараховує 140 мільйонів населення, але те, що там є Збройні Сили близько 2 мільйонів, начебто, і що вони можуть поставити під штик десь близько 10-11 мільйонів, це свідчить про те, що ресурс певний є, є певне озброєння, але значна, якщо не визначальна, ситуація якраз полягає в тому, наскільки це військо здатне вести війну сучасними методами, настільки командування цього війська ознайомлене і здатно реалізовувати ті плани і заходи, які вище військово-політичне керівництво Російської Федерації на них поклало, і що предметно і конкретно робить на фронті це окупаційне військо. По цим параметрам ми можемо із задоволенням відзначити, що, незважаючи на кількісні показники, в якості російські збройні сили на сьогодні поступаються українським збройним силам, які нарощують свої потужності в озброєнні, в мотивації і в підтримці міжнародної спільноти і наших зарубіжних партнерів.